Ірина Крих – піаністка, педагог і перший директор Тернопільської музичної школи імені Василя Барвінського. Саме він був її вчителем та музичним наставником. І саме Василь Барвінський, відкриваючи філії музичних шкіл по всій Галичині, керувати Тернопільською направляє одну із кращих випускниць – Ірину Крих. Десяток років з 1929-го музикантка присвятила розвитку закладу. Тепер ж, щоб вшанувати пам'ять директриси, у стінах школи організовують конкурс її імені серед наймолодших вихованців фортепіанного відділу. Я працюю в класі номер 11, де знаходиться світлиця першого директора Ірини Крих. У 2013 році в мене виникла така ідея створення конкурсу молодших учнів. Цей конкурс визначений тим, що до нас вже вдруге приїжджає професор Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка, донька Ірини Крих. Тут, де мама закладала ту школу, де починала фактично розвиток музичного такого професійного мистецтва в Тернополі, це було ще до війни, бо фактично Василь Барвінський мама направив сюди. Це з його легкої руки мама сюди приїхала працювати. І тут, власне, заклала ту школу і була першою директоркою. І дуже приємно то, що пам'ять не згасла. З перших днів у школі трудився сімейний музичний тандем. Пліч-опліч з Іриною Крих працював і її чоловік, скрипаль Юрій Крих. Потім був директором після мами, так, бо мама пішла в декрет, появилася Марія Юріївна і батько перейняв директорство. Згодом і народилася друга донечка Лідія Крих. Втім, через війну у 1941-му сім'я вимушена була переїхати. Новий дім музиканти знайшли у Львові. Цьогоріч у Тернопільській музичній школі конкурс імені Ірини Крих організували втретє. Представляли свої вміння 19 учнів молодших та середніх класів відділу фортепіано. Учасники виконували два музичні твори, один із яких обов'язково мав бути українського композитора. Сьогодні я представляю «Забуту іграшку» та «Жука і жучих». Я їх вчила десь від середини першого семестру. Я налаштовую себе так. Треба грати чітко, гарно, і це вже нікуди не дінеться. Головне – сконцентруватися на тому, що ти граєш, і не слухати, що кругом робиться. Я готувався від початку семестру, буду сьогодні грати етюд і роздум. Конкурс планують зробити традиційним.